Реконструкція проспекту Маяковського у Запоріжжі продовжується. Почалася четверта черга виконання робіт від перехрестя з вулицею Перемоги до каскаду фонтанів Райдуга. Їх виконання проінспектував міський голова Запоріжжя. Проїжджу частину по правій стороні закрито. Пішохідний тротуар покладено майже до кінця алеї, а сама дорога готова до фрезерування. Частину дерев у парковій зоні вже попилили. Роботи виконуються згідно графіку. Погода дозволяє. За два тижні обіцяють завершити праву сторону та перейти на ліву. Також попереду заміна комунікацій та благоустрій. Підрядник обіцяє, що десь до середини літа ми закінчимо повністю, як кажуть, реконструкцію четвертої черги до каскадів фонтану Веселка. Ну, буде така зона відпочинку. Дійсно, я думаю, вона сподобається і жителям міста Запоріжжя, і людям, які приїжджають в місто Запоріжжя. Біля медичного університету вже міняють труби під майбутні врізки у новий трубопровід. Реконструкцію проспекту Маяковського почали ще в 16-му році та сподіваються завершити в цьому. Далі в планах міської влади закінчити роботи по благоустрою Вознесенівського ландшафтного парку. Проєкт вже на експертизі. Та й міркувати про капітальний ремонт каскадів фонтанів, що давно цього потребують.